Доброго вечора. В ефірі підсумковий випуск новин. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Далі ви побачите. Представники профспілок Хмельниччини пікетували на Майдані Незалежності в обласному центрі. Що вимагали під час акції? 500 людей відвідали Меджибіський замок у рамках акції «Марафон сімейних екскурсій». У Хмельницькій спортивній школі «Самсон Право» відновили тренування. Як дотримуються санітарних вимог? 30 представників профспілок Хмельниччини пікетували на Майдані Незалежності в обласному центрі. Про це Суспільному не на камеру сказав поліцейський, який стежив за дотриманням карантинних норм під час акції. Голова Федерації профспілок Хмельницької області Геннадій Харьковський, який організував інформаційний пікет, каже, вимагають негайної відставки голови Комітету Верховної Ради Галини Третьякової. Подробиці у сюжеті Анастасії Збродової. З 10 до 11 години ранку представники профспілок області пікетували на Майдані Незалежності у Хмельницькому. Приїхав з Кам'янця-Подільського, аби долучитися до акції голова профспілкової організації Сергій Байрак. Функція профспілок зараз, в майбутньому і в минулому, вона одна – захищати права найманих працівників. І нічого не зміниться, зміниться функції профспілок, зміниться тільки можливості захищати ці права і зменшаться права працівників. От що зміниться. Вимагає відставки голови Комітету Верховної Ради Галини Третьякової ще один представник профспілки, який працює в юридичному відділі Петро Іващенко. Чоловік не погоджується з проєктом закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань діяльності професійних спілок. Окремий закон регулює закон про профспілки, їх права та гарантії діяльності, який прийнятий ще був у 2001 році. Ну, діло в тому, що вони зараз хочуть нові проекти закону, щоб взагалі лишити прав профспілок. Вже лишається право, щоб їм давати згоду на звільнення, вже можна буде без профспілок. Створення профспілок недоцільно в навчальних закладах і далі. Тобто нівелюється і хочуть скасувати той закон. На акцію з'їхались представники профспілок з Хмельниччини, розповідає голова Федерації профспілок області та організатор заходу Геннадій Харковський. Чоловік каже, кількості учасників не рахував. Таку ж акцію сьогодні проводять в столиці та інших містах України. Основна мета – проінформувати населення, додає Геннадій Харковський. Терпіти надалі дії і вислови, не тільки вислови, а й дії голови Комітету Верховної Ради, яка повинна займатися соціальною політикою в умовах війни, в умовах карантину, в умовах хвороби, так от, вона займається всім, чим завгодно, тільки не захистом соціальної політики. Вважаю, що у людей дуже багато прав, у людей праці, необхідно обмежити, необхідно ліквідувати діюче законодавство, щоб роботодавець став не роботодавцем, а рабовласником. За словами правоохоронців, зібралось 30 учасників пікету. Вони карантинних вимог не порушували, дотримувались соціальної дистанції та були в захисних масках. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Один летальний випадок від COVID-19 зареєстровано на Хмельниччині на цю годину. Це чоловік із Красилівського району. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Всього в області зафіксовано 806 підтверджених випадків COVID-19. Одужали 543 жителі Хмельниччини. Від початку пандемії в області зареєстровано 18 летальних випадків. Судове засідання у справі блогера з Житомирщини Артура Сороченка, якого підозрюють у побитті ветерана АТО ООС, перенесли на 20 липня. Таке рішення ухвалив суддя міськрайонного суду Олександр Трембач. Адвокат підозрюваного Анатолій Стасишин каже, що батько Артура Сороченка передав довідку, що його підзахисний перебуває на амбулаторному лікуванні у Бердичівській міській лікарні. Анатолій Стасишин додає, з підозрюваним востаннє говорив телефоном у травні. Яким чином передали вам цю довідку? Це батько його прислав. Батько надіслав? Так. Пояснив щось при цьому, чи якісь пояснення були відсутні? Ні, сказав, що син продовжує хворіти. І все? Так. Виходячи з цієї довідки, він лікується амбулаторно. Так. Тобто його відвідування медичного закладу не є стаціонарним, він постійно там не перебуває. Так, тільки... да, я зрозумів. Я, наскільки мені... А отже, він може і відвідувати судові засідання. Та чесно, все в зв'язку з тим, що все-таки суд не в Хмельницькому, верніше, він проживає не в Хмельницькому, а суд
розглядає справи в місті Хмельницькому, можливо, це зв'язано з якимось переїздом, з якими труднощами. Мені про це не відомо. Я лише знаю про те, що якось із довідки, що він продовжує лікування. Узгоджені вчора судового засідання 20 липня, 16 година. Нагадаю, влітку минулого року у соціальних мережах оприлюднили відео, де блогер Артур Сороченко під час суперечки із ветераном АТО ООС Володимиром Баулою стосовно російсько-української війни б'є останнього в обличчя. Суд видав постанову заарештувати Сороченка. Йому інкримінують хуліганство. 18 серпня 2019 року його заарештували у Миколаєві. Рішенням Хмельницького міськрайонного суду чоловіка взяли під варту з можливістю внести заставу у розмірі 40 тисяч 140 гривень. Артур Сороченко вніс заставу. Підозрюваний востаннє з'явився у Хмельницький міськрайонний суд 15 листопада 2019 року. 500 людей відвідали Меджибіський замок у рамках акції «Марафон сімейних екскурсій». Про це розповів директор Державного історико-культурного заповідника Меджибіж Олег Погорілець. Діти до 14 років відвідували замок безкоштовно. Бойове приміщення, бачите, от збереглася бійниця, ще одна була бійниця, вона закладена. За словами Олега Погорільця, підземелля палацу Синявських-Чорторийських складається з 8 кімнат загальною площею 800 метрів квадратних. Що стосується підземелля, це палац. Палац Синявських-Чорторийських, побудований 1550 роки, точного року ми не знаємо, має два наземних поверхи, один підземний поверх, товщина стін 2 метри. Що характерно для підземного поверху? Він пішов в глибину більше, як на 5 метрів, і підземний він з подвір'я, з середини, а звідти від дороги, там просто оборонна стіна. Тобто підземним він став тоді, коли відбулася забутовка. За словами Сергія Войтко, ще до магнатів Синявських племінники великого литовського князя Ольгерда, князі Кириватовичі, котрим він подарував ці землі, побудували тут фортецю. І тут були бойові, частково житлові приміщення, а за Синявських вони перебудовуються під палац і під флігель. Отже, підземний поверх палацу – це ще литовський, це 14 століття. Хоч він зазнавав змін і під час того, коли цими територіями володіли Синявські, і тоді, коли в 18 столітті володіли Чорторийські. Часто із сім'єю подорожує замками Західної України тернополянка Руслана. У Меджибіжі є на що подивитися, додає жінка. Приїхала на екскурсію з чоловіком та сином. Дуже любимо подорожувати замками України. Об'їздила всі західні пам'ятки, такі визначні культури. Тепер приїхали в Меджибіж. Враження від підземелля хороші, такі, як в інших замках. Більше, звичайно, ніж, наприклад, в Збаразькому замку, якщо порівняти, але є своя родзинка. Хмельничанин Олександр на екскурсію до Меджибузької фортеці приїхав із дружиною та дітьми. Каже, сподобався краєвид, що відкривається з Литерської вежі. Планували поїздку вже давно. Сподобалося перше – це підземелля замку, ми побачили, які там були приміщення, склепи і так далі. Було дуже цікаво. Також ми піднімалися на глядову вежу, подивилися вигляд на фортецю з висоти. За словами Олега Погорільця, за 100 гривень дорослий відвідувач може побувати одразу на трьох екскурсіях – території замку, підземелля та лицарській вежі. У звичайний день лише одна така екскурсія коштувала сотню гривень. Так як обмежена кількість людей може сьогодні бути, приймати участь в екскурсіях, ми робимо акцент на сімейних групах туристичних. І зрозуміло, сьогодні ми їм робимо цікаву програму, яку практично в звичайний день ви би не отримали. Кожну екскурсію проводить окремий науковий співробітник, говорить Олег Погорілець. Екскурсія по території замку – це 15 хвилин. Екскурсія до підземель палацу Синявських – це зовсім інша атракція. Екскурсія на вершину Рицарської вежі – це ще одна така атракція, яку ви не забудете. І сьогодні сімейні екскурсії мають можливість відвідувачі побачити і почути за один раз, при тому за ціну таку ж саму практично, як скільки коштують квитки, побачити все, почути все, саму найновішу інформацію про наші останні дослідження. У ціну квитка також входило відвідування історичного та етнографічного музеїв, а також музею жертвам Голодомору, каже Олег Погорілець. Михайло Жило, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. 10 років виповнилося сільському краєзнавчому меморіальному музею Мархуцького у селі Миньківці Дунаєвецького району. Про це розповів краєзнавець, голова Центру мархуцькознавства Володимир Захар'єв. За його словами, музей приватний. У закладі налічується 200 експонатів.
Це приватний краєзнавчий меморіальний музей Стібора Мархоцького у селі Меньківці за 22 кілометри від Дунаєвець. Ткацькому станку, який виставляють у музеї, понад 100 років, каже краєзнавець Володимир Захар'єв. Він є повністю готовий до роботи. Якщо б був спеціаліст, його можна було б скласти до кінця і почати виготовляти тканину, як це робили наші предки 100 і більше років назад. За словами Володимира Захар'єва, будинок, у якому нині музей, найстарший у селі, йому 110 років. Це колишній єврейський магазин, каже краєзнавець. Експозиція знаходиться в трьох залах, в двох невеликих і в одному великому. Є задуми й інші. Перший зал розповідає про період життя Мархоцького в Речі Посполитій. Це приблизно тисячу, бо тому що невідомо, коли точно він народився, з середини 18 століття по 1793. Потім другий зал розповідає про життя і реформи Мархоцького в Російській імперії, тобто з 1793 по 1827, коли він помер. Іноді люди самі приносять експонати, каже доглядач музею Владислав Сирота. Експонати приймають таке, екскурсії привожу, з Києва приїжджали, теж вершином, теж мусив відкрити, подивитися. Він інтересується людиною, бо їх як турист приїжджали, дивилися. Знає про музей жителька села Меньківці Ганна Гуменюк. Водять туди дітей. Дітки дивляться, вони маленькі, що перший, другий, третій клас. Їм інтересно, старинний все там. У підвалах нинішнього музею у 30-х роках минулого століття тут була більшовицька в'язниця, розповідає Володимир Захар'єв. Ігнацій Мархоцький, поміщик, котрий перший на Поділлі у 1804 році відмінив кріпосне право, додає чоловік. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельниччина. У Хмельницькій спортивній школі «Самсон Право» відновили тренування. Директор позашкільного навчально-виховного закладу Гаррі Осідлевич розповідає, усі заняття проводять із дотриманням санітарних вимог. На тренування побували кореспонденти Суспільного, аби пересвідчитися у цьому. Світлана Поробок розкаже більше. На вхідних дверях Хмельницької спортивної школи «Самсон Право» немає ручок. Їх зняли, щоб в приміщення не заходили випадкові відвідувачі. Спортсменів пускають після комунікації домофоном із тренерами. Добрий день, телебачення, можна до вас? У приміщенні біля кожних дверей дезінфектори. Спортсмени мають обробляти руки антисептиком до та після тренування. Цього правила дотримується без нагадувань тренера Домініка Сидоренко. Я приходжу на тренування і мою руки, і після тренування мою руки. Батьків у спортивний зал не впускають, каже тренер та директор школи Гаррі Осідлевич. У нас такий військовий режим, тобто батькам не дозволяється приходити в спортивний зал. Батьки з розумінням підходять до цього. Під час тренування, каже Гаррі Осідлевич, в приміщенні всієї школи перебуває не більше 10 осіб. Тому довелося збільшити кількість занять, щоб зі 150 вихованців школи охочі тренуватися під час карантину могли приходити на заняття. З ранку і до пізнього вечора по 10 чоловік ми працюємо, тобто дуже велике навантаження на нас. Тренер з фітнес-джампінгу Марина Самсонова розповідає, в неї тренування також відновилися і відбуваються через день. Дівчатка поновили свої заняття з фітнес-джампінгу. Зараз ми займаємося трошечки менше часу і більш-менша кількість дівчаток. Але вони всі з захопленням займаються, дуже заскучали за цей період. На тренуванні з рукопашу спортсмени дотримуються дистанції. Для цього на підлозі зробили розмітки, на стінах протибактерицидні прилади, спортивними знаряддями, через які міг би передатися вірус, не використовують. Вихованці в захисних масках. Даніїл Стремедловський каже, тренуватися в масці важкувато, але хлопець її не знімає. Це заради нашого здоров'я. За словами спортсмена, під час карантину він самостійно тренувався. Я підтягувався на перекладині, робив прес, брусья, а зранку віджимався від пола. Хлопець каже, займатися в залі краще. Це більш ефективно, бо тут свіже повітря, я одразу записався, але, на жаль, не всі могли піти, і мені це дуже сумно, бо я хочу бачити друзів. Директор та один із тренерів школи Гаррі Осідлевич каже, тренування вимушені були відновити, бо діти почали втрачати інтерес до спорту та мотивацію тримати себе в гарній фізичній формі. Перший місяць, коли ми працювали з дітьми, ми їм викладали вайбери, давали ту техніку, яку вони повинні були знати. На другий місяць вже десь був великий відсів, більше
80%, тобто діти перестали тренуватися, як би ми їх не просили, як ми не просили батьків, щоб вони слідкували за цим ділом. І вже на третій місяць майже ніхто, і навіть мої діти, дуже тяжко їх заставити. Вдома самостійно ніхто не тренується, і результату немає. Після відновлення тренувань, каже тренер, спортсмени помітно втратили набуті навики. Коли діти прийшли вже з карантину, я побачив, що вони забули комплекси, забули якусь техніку, менше сили, реакція вже не та. Зі слів тренера, тепер спортсмени мають відновитися для щорічної атестації. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.